Другий рік поспіль у Берегові йде виконання бюджету. Мало того, ще й перевиконання. На сьогодні у нас виконання є на сьогодні станом 102%. Уже є перевиконання до кінця місяця. Ще ми чекаємо, що будуть надходження десь біля 2 мільйонів. За рахунок чого таке стрімке покращення економічної ситуації та збільшення надходжень до казни Берегова, ми вирішили поцікавитися у керівництва міської ради. За рахунок, в принципі, в першу чергу це акцизу, акцизного збору, за рахунок розвитку туризму, за рахунок збільшення прибуткового податку і громадян, і, зрозуміло, за рахунок підприємців. Плюс цього року ми підняли ціни на землю. Отже, основна питома вага у дохідній частині міського бюджету більше 50% – це ПДФО – податок на доходи фізичних осіб. Станом на 1 листопада цього збору надійшло 34 мільйони. Цікаво, що основні платники цього податку – працівники Закарпатського угорського інституту імені Ракоці. Саме вони перераховують до бюджету левову частину коштів. Загалом середня заробітна плата жителів Берегова складає 3750 гривень. Позитивно вплинув на дохідну частину міського бюджету новий податок за роздрібну торгівлю підакцизних товарів. Від реалізації нафтопродуктів, тютюнових та алкогольних виробів до казни надходить 5%. Минулого року надійшло було даного виду податку 10 мільйонів. Ми були спланували так само 10 мільйонів, але у нас вже є перевиконання даного виду податку, надійшло на сьогодні 14 мільйонів. Наступного року цього податку планують зібрати близько 16 мільйонів. Ще одна стаття доходів – проведення нормативно-грошової оцінки землі. Також є перевиконання даного виду податку 1 200 000. Станом на 1 листопада цього року всі райони Закарпатської області перевиконали планові показники доходів загального фонду місцевих бюджетів. Все ж лідером залишається саме Берегівський район. Серед міст обласного підпорядкування – Берегово на другому місці після ЧОПа.